Якщо у вас немає газового лічильника, то за лютий квитанції ви отримаєте з новими нарахуваннями і навряд чи ці суми вас потішать. Про незрозумілі борги за газ пані Ольга дізналась, коли пішла платити за комуналку. Мені там як сказали ціну, що я чуть там не впала, бо я кажу, колись родинне піаніно продала, щоб не мати боргів. А скільки вам сказали в касі, не пам'ятаєте? Чи 30, чи 40, чи щось таке, я не знаю. Я не запам'ятала з того. Це на місяць, так? Так. А скільки ви раніше платили? Платила десь 7-10 гривень, так ось. Лічильника у пані Олі вдома немає. Таким споживачам із травня минулого року Кабмін зменшив норми споживання навпіл. Оплата тоді зменшилася так само. Та раптом цю постанову уряду окружний адміністративний суд Києва визнав незаконною. І усі попередні норми повернув. З лютого споживачі отримують квитанції, в яких вже будуть більші норми споживання. І плюс до того їм буде здійснено перерахунок за попередніх 9 місяців. Беремо середньостатистично та споживача з газовою плиткою, якщо він оплатив вже 3 метри кубічних, то йому ще треба буде оплатити за 3 метри кубічних. Це на одну особу, яка прописана в квартирі. Пані Олі, яка не мала жодних боргів за газ, тепер виставили додатковий рахунок за кожний із попередніх 9 місяців. Тут також ще врахована сума за перерахунок – 10 гривень 78 копійок. Це разом буде становити 32 гривень. Так, а той 10 гривень завжди який перерахунок? Як це перерахунок з травня місяця. Ну то це хай коли платять ті, що наробили тої авантури. Чого то я маю платити, хто знає вертатися назад? Не переплачувати за спожитий газ допоможе хіба що лічильник. Безкоштовно їх ще з минулого року пропонують тим, у кого вдома газова плита і колонка. А от відмовлятись від такої пропозиції не варто, запевняють у Львівгазі. Станом на зараз ми цих людей, які відмовляються встановлювати ті лічильники, складуємо відповідні акти про порушення, потім надсилаємо їм повідомлення з копією цього акту. Їх буде переведено на найвищий тариф оплати. Це буде 23,6 куба, там на одну особу. Тобто, якщо це буде більше, ніж одна особа, хай собі люди порахують, скільки це буде коштувати їм. Я би радив всім створити доступ, встановити лічильники, щоб потім не створювати проблем ні собі, ні іншим. Що ж до нинішніх перерахунків, які вже отримали абоненти без лічильника, їх можна сплатити до кінця року. Частину боргу щомісяця виставлятимуть разом із поточними сумами. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.